В Сумах дільничні офіцери поліції розшукали та повернули жінці втрачену сумку з надважливими для неї документами. Історія нібито проста і банальна. Але в чому річ? Жінка від розпачу плакала на зупинці, а повз по Іллінській йшов лейтенант поліції Микола Татаренко. Втрутився і тут же почав допомагати. Ось що розповідає про прикрість того дня пані Ольга. Я забула сумку в маршрутному таксі. У цій сумці були дуже важливі для мене документи по зниклому безвісті моєму братові, медичні висновки по хворобі батька. Коли я зрозуміла, що сталося, я прибігла на зупинку і просила маршруточників допомогти мені. Вони дуже согласилися, позвонили по своїм маршрутам і виявили, що сумки не знайдено в маршрутному таксі. Пішов хлопчик, лейтенант поліції. Він не оказався байдужим, дуже чуйний. І допоміг мені трошки зібратися. Потім зателефонував у 102, підключив ще працівника поліції. І в ході цих дій вони мені дуже допомогли в такій важкій життєвій, складній моїй ситуації. Я їм дуже вдячна. І виявилося, знайшли мою сумку, знайшли номер того таксі маршрутного. Я дуже вдячна хлопцям за такий професіоналізм, швидке реагування. І просто вдячна їм за людяність. Поліцейський Микола Татаренко каже, почув, що якась жінка голосить на зупинці. І перша думка – людині потрібна допомога. От і все. Я кажу, ну що сталося? Вона така, той, ну, кричить, ну, не своїм голосом, тому подобне. Ну, все-таки з нею побесідував, каже, я сумку потеряла. Кажу, а де ви сумку потеряли? В 11-й маршрутці. Ну, потім ми з нею пішли по маршруткам обшукувати, зайшли до Ліцького парку, їй стало погано, визвали скору, позвонив на 102, зареєструвався. Прийшов вже Максим потім. Ну, покуди він прийшов, ми ще ходили по маршруткам, 55-ті обдивлялися, усе тому подобне. Потім, ну, жіночки погано стає, каже, я вже жити не хочу, пригає під машину, я її за руку назад тягнув, ну, таке. Да, там така істерика була, це, по-моєму, то, що ще дощ лив. Дивіться, ще одна 55-та під'їжджає. Підходжу туди, кажу, ти не оставляли жінську сумку? Та, каже, оставляли, кажу. Кажу, хорошо, все, я забрав сумку. А вже через деякий час жінка прийшла до Сумського районного управління поліції з листом подякою дільничним офіцерам поліції Миколі Татаренку та Максиму Ткаченку за чуйність і миттєву допомогу в критичний для неї час.